Вітаю, шановні глядачі. П'ятниця, 8.15. Традиційно у цей час в прямому ефірі телеканалу «Київ. Школа права». З вами я, адвокат Олена Бабич. Щороку перед початком опалювального сезону на нас очікує перегляд розміру субсидій. Цей рік не став виключенням. Чим викликана необхідність зміни правил оформлення субсидій в Україні? Чи правда, що 7% українців будуть позбавлені права на зменшення витрат на оплату комунальних послуг? Та кому потрібно буде звертатись за переоформленням? Про все це далі у нашій програмі. Сьогоднішнього гостя школи права ви вже добре знаєте. Максим Бученко, заступник директора департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації. Ми ж незмінно працюємо в режимі прямого ефіру. Телефон студії 223-0971. Будь ласка, телефонуйте, задавайте питання, які вас цікавлять, та отримайте відповіді на них просто зараз. Тим більше сьогодні тема актуальна для кожного громадянина. Хто планує отримання субсидій або вже їх отримує, ви зможете дізнатись про всі новини і задати ті запитання, на відповіді на яких ви не знаєте. Пане Максиму, добрий ранок. Добрий ранок. Дякую за те, що ви знову в нас. Тема субсидій сьогодні майже лунає з кожного засобу масової інформації, з кожного телеканалу. Ми не виключені. Все ж таки хотілося б поговорити детально, розказати нашим глядачам, в чому зміни 2018 року в порівнянні 2017-го. В чому зміни в нарахуванні субсидій? Ну, тут навіть можна казати вже не в порівнянні з 2017 роком. Всім відомо, що з 1 травня відбулися суттєві зміни в призначенні житлових субсидій, були більш жорстокі умови для отримувачів житлових субсидій. І дійсно була певна кількість людей, які позбавилися права на отримання житлових субсидій. Спочатку опалювального періоду, у зв'язку з підвищенням цін і тарифів на оплату житлово-комунальних послуг, урядом знову переглянуто порядок призначення житлової субсидії, де було б навпаки пом'якшено умови для призначення житлових субсидій. Виходячи з цього, таким чином, от громадяни, які отримали житлову субсидію, скажімо так, в неопалювальний період, тепер уже до органів соціального захисту їм не потрібно буде звертатися, оскільки це, відповідно до нових змін, це вже буде в автоматичному режимі. Тобто всі громадяни, які користувалися субсидією, будуть і надалі користуватися субсидією без відвідування органів соціального захисту. Тобто на сьогодні не треба йти кудись переоформити, якщо до цього отримали? Уже ні. Які ще зміни? В чому полягають вони? Ну, знову ж таки, пом'якшення звучить так, що було обмеження з приводу, якщо житлове приміщення, тобто квартири більше ніж 120 квадратних метрів або житлового будинку понад 200 квадратних метрів, вже права на отримання житлової субсидії такі громадяни не мали, то після перегляду правил призначення житлових субсидій було замінено загальну площу на опалювальну площу, яка значно менша. Тобто тепер вже цей пункт звучить так, що якщо опалювальна площа не перевищує 120 квадратних метрів для квартири, і 200 квадратних метрів для житлового будинку. Ну, це зумовлено тим, що дійсно, якщо брати всю Україну, то приватний сектор переважно це приватні будинки, де отримують житлову субсидію на послугу споживання газу. І дійсно будинок з пристройками, там гараж, підвальне приміщення, воно вважається все загальною площею, а по правді, то опалювальної площі там 80 чи 100 квадратних метрів. Тобто ці громадяни вже автоматично знову мають право на отримання субсидії. У разі, якщо не користувалися житловою субсидією у літній період, то можуть подавати документи за призначенням субсидії. І знову ж таки, урядом пом'якшено умови отримання субсидії з початком опалювального сезону. Тобто, якщо громадяни не встигли у жовтні подати документи, вони можуть у листопаді, ще й в грудні подати документи на призначення житлової субсидії, щоб отримати субсидію, починаючи з початком опалювального періоду. Тобто, для приватного сектора це 16 жовтня. І для міста Києва, і для міст обласного значення це вже відповідно до розпоряджень голів адміністрації про початок опалювального періоду. Тобто, кожна дата там окремо відрізняється. Дякую. В нас є телефонний дзвінок. Добрий ранок, ми вас слухаємо. Добрий ранок. Мене будуть попросити переговорити про чомусь Мальзака 81 Дропани, квартира 80. Мені 59 років, двоє несовершеннолетніх дітей, квартирі холодно, даже тіло не мили, тепле. Мені не дають субсидії. Об'яснять в тому, що мають дві робити. Я не можу робити формонат по самі судства і пилеції. На пенсію, щоб піти заробити, поставити пенсію на інвалідність, треба 1087 лягти і потім. Таких грошей нема, щоб не вчити там все.
обращався я своїм сусідам, вам допомогли найти трубу. А коли ви зверталися, якщо уточнити? Коли ви зверталися до органів соціального захисту? За неділю дві разу. Зрозуміло, дякую за питання. Пане Максиме. Внесу коригування. Я недаром запитав, коли зверталися. Постанова набула чинності від 19 жовтня 2018 року, тобто пом'якшені умови. Дійсно, до того періоду зазначена категорія громадян в такій ситуації не мали права на отримання субсидії, тобто потрібно було або сплачувати ЄСВ, або працювати, бути працевлаштованим чи знаходитись в центрі зайнятості. Після 18 жовтня такі громадяни у разі підтверджуючих документів, як було зазначено, що був інсульт, що не може працювати, можуть звертатися до комісій, які створені при кожному районі в місті Києві, з проханням надати житлову субсидію, як виняток, що дійсно я не можу працювати, не можу знаходитись в центрі зайнятості, я хворів, у мене є підтверджуючі довідки, і на підставі цих довідок комісія вирішує, надати чи не надати житлову субсидію. Тобто на сьогоднішній день у комісії є більше повноваження з приводу призначення. І як брати попередні роки, отут уже 2017, коли теж у комісії було право призначати житлову субсидію у виняткових випадках, то на 99% комісія задовільняє потреби громадян. Тобто дозвонювач міг, коли він сказав, що два тижні назад звертався, ще до цих пом'якшень, змін звернутися, а зараз йому треба ще раз спробувати. Тут не те, що спробувати, тут необхідно написати нову заяву та декларацію, підкреслити обов'язкову умову, що я згоден на акт обстеження матеріально-побутових умов, і що моє призначення житлової субсидії потребує вирішення на комісії. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з приводу оформлення субсидії, якщо, наприклад, вперше оформлюється субсидія, на сьогодні ті, хто не встиг до опалювального сезону, ви сказали, що можливо ще подати документи. Так. В процедурі подачі документів що змінилося? Ні, нічого не змінилося. Все як було. Отут уже і 2017-2016 роки. Фактично, як було два документи, так вони і залишились. Тобто змінилася трошки форма цих документів, однак це лише заява та декларація про призначення субсидій. Всіх інших документів не потрібно, і органи соціального захисту не вимагають. Вони дійсно не потрібні, бо в нас іде обмін інформацією з Державною фіскальною службою, Пенсійним фондом, Центром зайнятості. Додаткові документи, можливо, на прохання органів соціального захисту, це коли йде розгляд комісії, коли громадянин не має права на загальних підставах відповідно до постанови отримати житлову субсидію, але є якісь виняткові обставини, в цій ситуації я хворів, я не можу працювати. Тобто тут уже комісія може вимагати якісь документи додаткові для позитивного розгляду справи. Максим Васильович, давайте ще раз проговоримо, хто взагалі в нас має право на субсидії. Тому що у нас кожним роком розмір комунальних послуг, він потрошки, але він збільшується. Доходи абсолютно є мінімальні доходи, є досить середній розмір доходів. Давайте от коротенько, хто має право на субсидії? Так, щоб було зрозуміло. Дуже коротко, право звернутися за призначенням житлової субсидії мають повністю всі громадяни України. Дуже коротко. Але хто отримує? Давайте по-іншому. Хто отримує? Тут вже ситуація виходить дійсно в такому ракурсі, що субсидія – це різниця між розміром обов'язкової частки плати, яка визначається для кожного громадянина окремо, і нарахуванням за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів. Тобто ця різниця – це її розмір субсидії. Так, щоб не розказувати всю формулу, вона трошки велика і не дуже коректно буде розповідати. Саме простий варіант – це зайти на сайт Департаменту соціальної політики чи сайт Міністерства соціальної політики. Є онлайн-калькулятор, де можна забити свої платежі, забити свої доходи, тобто доходи всіх зареєстрованих осіб на даній житловій площі, і автоматично буде попередній розмір субсидії. Тобто, щоб даремно не бігати до органів соціального захисту чи не подавати документи почтою або онлайн, можливо, попередньо собі передивитися, є взагалі сенс чи ні. А так, дійсно, для кожного громадянина це окремий підхід і окремий відсоток платежу, який він може сплачувати самостійно. При нарахуванні субсидії враховуються проживаючі, зареєстровані за місцем проживання з отримувачем субсидій і їх доходи? Так. Всі доходи, які є по даній житловій площі
всіх зареєстрованих осіб. І якщо це чоловік чи дружина, то знову ж таки, і навіть якщо вони не проживають на одній житловій площі, ну, офіційно, тобто проживають офіційно на одній житловій площі, а юридично у чоловіка своя квартира, у жінки своя, то при призначенні житлової субсидії, наприклад, жінці будуть враховуватись доходи чоловіка. Скільки розглядається заява про отримання субсидії з моменту подачі? З моменту подачі заява розглядається на протязі 10 днів. А от призначається вона вже після отримання всіх необхідних відомостей для призначення житлової субсидії. На сьогоднішній день це 15-20 днів, однак бувають затримки з приводу отримання інформації, ну, скажімо, там, з Державної прикордонної служби чи з Державної фіскальної служби. Тобто вся інформація органам соціального захисту, щоб було зрозуміло, робляться запити на всі можливі державні органи інші, отримується інформація. І після отримання здійснюється розрахунок житлової субсидії. Зрозуміло, дякую. У нас є телефонний дзвінок. Добрий ранок. Добрий ранок. Слухаємо вас. Алло. Так, да, слухаємо, задавайте запитання. У мене така ситуація. Ми живемо зараз в Білогородці. Значить, це так належить наш Польщі. Але вона має в Києві квартир. От вона живе там. А ми в Польщі, в будинку. І я хотіла спитати, ми пенсіонери, нам вже до 80 років. Я хотіла спитати, маємо право отримати субсидію. Наша пенсія складає до 10,5. Вас дуже погано чути. Повторіть, будь ласка, про квартиру і про будинок. Питання я зрозумів, я можу, да? Да. Можу, дякую, можу дякую. Надати коментар. Тут так, дійсно, і така категорія громадян має повне право отримання житлової субсидії. Ну, тут є одна особливість. В даному випадку необхідно, щоб був договір оренди. Юридично він не підкріпляється, нотаріусом він не підписується. Тобто це договір оренди виключно дочка власниця цього будинку. Вона надає в оренду свій житловий будинок матері-батьку. В договорі оренди вона прописує, що в зазначеному будинку буде проживати батько-мати, сплачувати за житлово-комунальні послуги. І на підставі цього договору оренди зазначені громадяни мають право звернутися до органів соціального захисту, і знову ж таки, через рішення комісії у них буде житлова субсидія, незважаючи на те, що, як було зазначено, що у них пенсія понад 10 тисяч. Зажені, скажіть, будь ласка, ви сказали, що органи соціального захисту населення, вони перевіряють дані, подані для, в заяві, в декларації для отримання субсидії, автоматично просто в державні органи роблять запити. Але дуже часто буває так, що офіційні доходи – це одна справа, а неофіційні доходи – це зовсім інша справа. І іноді по офіційним доходам це мінімальна заробітна плата, це абсолютно такі скромні доходи, але люди живуть в великому будинку, в них є майно, ремонт, ну, тобто, абсолютно нормальний стан, скажімо так, вище середнього. Чи здійснюються якісь перевірки? Ні, на сьогоднішній день таких перевірок не здійснюється. Тобто, житлова субсидія дійсно призначається виключно із офіційних доходів. Неофіційні доходи, у разі, якщо громадянин самостійно не повідомив, ну, рано чи пізно все одно це з'явиться і перевірять, і знайдуть. То вже в такому випадку прийдеться повертати надміру нараховану суму субсидії, як такі, що не мали права на отримання житлової субсидії, чи приховали доходи, чи свідомо, чи несвідомо подали недостовірні дані. Однак на сьогоднішній день органам соціального захисту, ми не правоохоронні органи, ми не здійснюємо контроль і перевірок за отриманою заробітною платою, за фінансовим станом, те, що є. Якщо брати в цілому, то в кращому випадку, якщо все буде добре, з 1 січня 2019 року у нас з'явиться нова структура, яка називається соціальний інспекторат. От у них вже будуть повноваження здійснювати перевірку, отримуючи всіх видів державних соціальних допомог, в тому числі і житлової субсидії. Тобто перевірку вони можуть приходити і перевіряти? Так, вони можуть приходити перевіряти, у них будуть повноваження робити додаткові запити на органи ті, які нам не потрібні, як органам соціального захисту. Тобто вони будуть співпрацювати з поліцією і співпрацювати з прокуратурою. Максим Васильович, для отримання субсидії, за який період, які доходи взагалі враховуються? Ну, на сьогоднішній день початок опалювального періоду і доходи відповідно до постанови беруться перший і другий квартал 2018 року. Зрозуміло, телефонний дзвінок у нас є. Добрий ранок, ви в ефірі. Доброго ранку. У мене до Пернабученка два питання. Скажіть, будь ласка, просимо територіальні управління соціального захисту самополинцями давати письмове повідомлення, чи як це назвати, чи є субсидія, чи вона нульова, чи немає,
чому вони цього не роблять? Це перше питання. І друге питання. Мені відмовили в субсидії, як я вважаю, незаконно, безпідставно. Але довести саме ні ніхто і балакати не хоче, і пояснити не хоче чому. Тому я саме задам вам питання. Саме відмовили субсидію, бо сильно нарахували, ніби за те, що він не працює, три мінімальні доходи, чи як це так. Але у мене син інвалід дитинства, другої групи, він на колясці, як він саме може працювати? Це перше питання. І що ви це знає? А кажуть, ну ж йому 30 років, так і там не працюють. Ми на неработаючих не вважаємо три мінімальні доходи, ну, на якій підставі, якщо він отримує пенсію 1452 гривні, то ще йому до пенсії ще три мінімальні доходи нарахували. Це перше питання, чому відмовили. Друге питання, була покупка більше 50 тисяч гривень. Але у 2007 році сина викинув автомобіля, де він став інвалідом другої групи, і саме був розбійний напад. І тільки в 2017 році суд саме виніс вирок і йому саме компенсували вартість того автомобіля. І ми саме купили автомобіль, але не 5-річний, саме не до 5 років, а 20-річний. Нам це все поставили в провину. Як в такій ситуації бути? Дякую. Дякую за запитання. Ну, знову ж таки, це не провина. З приводу того, що органи соціального захисту зазначили, що три прожиткових мінімум, воно дійсно постановою визначено. Те, що для працездатних осіб, які не працюють, визначається розмір до трьох прожиткових мінімумів. Но якщо зважати на ситуацію, те, що громадянин тільки що зазначив, що син інвалід другої групи, він автоматично вже є непрацездатною особою. І тобто до розрахунку житлової субсидії повинна братися виключно його пенсія. І вимагати від нього, щоб він повинен працювати, це не є підставою. І незаконно, скажімо так. З приводу придбання майна, дійсно нікого ніде не цікавить, який це автомобіль, до 5 років чи після 5 років. Тут ситуація придбання понад 50 тисяч не в автомобілі. Можливо, було купити і путівку в Єгипет за 50 тисяч, і це вже підстава для відмови призначення житлової субсидії. Я так зрозуміла, в нього компенсація 50 тисяч була ще з вони компенсували факт події 2007. Те, що компенсація була, це дохід громадян у цьому періоді, який, і він враховується як дохід. В якому вони отримали, це не питання. Но наскільки я зрозумів, то питання виходить в тому, що вони придбали за ці кошти автомобіль, якому вже більше 20 років. Но тут все не в автомобілі, а в покупці. І знову ж таки, зазначена категорія громадян може знов звернутися до органів соціального захисту. На сьогоднішній день вже є, я ж кажу, нова програма призначення житлової субсидії, є пом'якшуючі умови. На підставі всіх підтверджуючих документів комісія все-таки має змогу призначити житлову субсидію. Дякую, Максиму. В нас невелика перерва на рекламу. Через декілька хвилин ми повернемось до школи права. Будемо говорити про призначення субсидій по-новому. Залишайтесь на телеканалі «Київ». Хто щойно увімкнув телеканал «Київ», в ефірі «Школа права», говоримо ми про нарахування субсидій по-новому. В гостях у нас Максим Бученко, заступник директора департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації. Телефон прямого ефіру 223-09-71. Будь ласка, якщо у вас є запитання з приводу нарахування субсидій або вам відмовили в наданні субсидій, будь ласка, ви прямо зараз можете зателефонувати та отримати фахову відповідь на ваше запитання чи поділитися вашою проблемою. Пане Максим, якщо ми повертаємося до останнього дзвінка до реклами, глядач був не згодний з тим, що йому відмовили в нарахуванні, призначенні субсидії. Скажіть, будь ласка, якщо громадянин, наприклад, будь-який громадянин, який подав документи, йому відмовлено, він вважає, що така відмова є незаконною, що він повинен зробити, куди скаржитись? Заклюють, щоб переглянули рішення, може дійсно це незаконно. Знову ж таки, тут, беручи до уваги новий порядок призначення житлових субсидій і ті умови, те, що було зазначено, що є пом'якшення. Раніше, до жовтня місяця,
таких умов не було. Тепер у громадян з'явилося право оскаржити рішення чи комісії, чи органів соціального захисту двома шляхами. Тобто, перший – це знов звернутися до комісії, яка створена при кожному районі в місті Києві, подати обґрунтування, в чому він не згоден, комісія знову повторно розгляне справу. Якщо громадянин хоче бути присутнім при розгляді, за ним таке право теж є. І інше те, що якщо вже не хочуть працювати з органом соціального захисту, мають повне право звертатися до органів суду. І знову ж таки кажу, раніше право подавати документи до суду були, але ці справи не розглядалися, оскільки рішення про призначення чи непризначення субсидії – це колегіальне рішення, а колегіальне рішення, ну, фактично оскарженню не підлягає. То на сьогоднішній день такі права вже з'явилися, і громадяни можуть спокійно, самостійно знову звертатися повторно. Ну, вже у разі, якщо дійсно там не можуть довести чи своєї правоти, чи не згодні з висновком комісії, вже подавати вищу інстанцію, тобто на розгляд до суду. Ну, на сьогодні з практики подають скарги на перегляд рішень про відмову? Подають, і цих скарг дуже багато. Громадяни всі вважають, що їм незаконно відмовили призначення субсидії, чи незаконно порахували доходи того чи іншого члена родини, там, у разі, якщо не працездатний не працює, там дійсно визначено, що 3 прожиткових мінімуми. Можливо, зменшення прожиткових мінімумів, але для цього потрібні певні документи. Тобто це довідка з лікарської комісії, що не можуть працювати, що перебувають на стаціонарному лікуванні, що... Ну, тобто кожна життєва ситуація розглядається окремо. Не дай Боже, якщо це онкохворий, то дійсно він не може не працювати, ще й групу інвалідності можуть ще не встановити. Но у громадянина є довідка, що він вже лікується, що це дороговартісне лікування. Йому треба допомога з боку держави з приводу отримання тієї субсидії для сплати за житлово-комунальні послуги. І знову ж таки, комісія завжди йде на поступки. Но для цього потрібні не виключно слова, що я вважаю, що це ви неправомірно мені призначили, а повинні бути якісь підтверджуючі документи. Їх треба надавати. Так. Скажіть, будь ласка, ну, якщо є дійсно відмови, і не всі розуміють, хто має право, хто не має право на отримання субсидії. На сьогоднішній момент, хто не має право, які категорії, за які мови не мають права на отримання субсидії? Ну, якщо брати на загальних підставах, то повторюю, що це громадяни, у яких житлові приміщення. Більше. Да, більше 120 і 200 квадратних метрів для приватних будинків. Ну, зазначу, що, нагадаю, зазначу, що це опалювальної площі. Це громадяни, які здійснили покупку чи послуги, чи оплатили якусь послугу понад 50 тисяч, вони теж на загальних підставах не мають права. Це громадяни, які фактично проживають без, ну, фактично проживають без реєстрації за тією чи іншою адресою і не мають договору оренди. Вони теж не мають права на призначення житлової субсидії. Ну, знову ж таки, з усіх правил є виключення. І ці всі випадки це можна розглядати стосовно призначення субсидії, але це вже право виключно комісії. Комісія, дякую. В нас є телефонний дзвінок. Добрий ранок. Добрий ранок. Слухаємо вас. Добрий ранок. Це Сергій, приватний сектор Київ. Я хотів би з'ясувати, є за попередній опалювальний сезон довгі ще по газу. Комісія тоді не призначила субсидію нову, якщо є довгі. Так, це як... Дякую за питання. Тут ситуація теж дуже цікава, виходить з заборгованістю по сплаті за житлово-комунальні послуги. В даному випадку це приватний сектор, це послуга споживання газу. І дійсно житлова субсидія не призначається у разі, якщо є заборгованість понад 340 гривень, тобто 20 неоподаткованих мінімумів громадян. Якщо зважати на це, то на загальних підставах субсидія не призначається, але у громадянина є повне право звернутися до організації надавача послуг, заключити договір реструктуризації. Знову ж таки, цей договір, він теж підписується виключно в індивідуальному порядку організаціями-надавачами послуг. Всі організації-надавачі послуг розуміють, що якщо громадянин користується субсидією, то він вже в апріорі малозахищені верстви населення. І, тобто, пролонгація цього договору може бути рік, півтора, два, ну, в залежності від доходів, там теж це все розглядається. Це перший випадок. Другий випадок можна у разі незгоди з моєю заборгованості, ну, дійсно, бувають, виникають ситуації, коли заборгованість організації надавач послуг вважає, що вони правомірно виставили, в мене показники лічильників були інші, я довожу, що
сума заборгованості не в такому розмірі, як вони зазначили, то у громадян є право звернутися до суду. Це вже є підстава про те, щоб цю заборгованість при призначенні субсидії на сьогоднішній день не враховували. Тобто не чекаючи рішення суду, не чекаючи розгляду справи, а сама підстава, це вже є подана заява до суду, що є незгода з заборгованістю. Будь ласка, чи має особа, яка не проживає власне приміщення, орендує житло на отримання субсидії? Мають право. От підстава – це договір оренди. І, знову ж повторююсь, договір оренди не обов'язково, що був юридично підкріплений. Тобто нотаріальне посвідчення договору оренди не потрібно, це може бути проста письмова форма, цього так, буде так. достатньо. Тобто беремо тут звичайний цивільний кодекс. І бачимо, що у нас є договір оренди, беремо собі як за зразок, зазначаємо те, що ми вважаємо за доцільне, підписує дві сторони, і це є підстава вже для розгляду на комісії, щоб призначити житлову субсидію. Так, будь ласка, якщо, наприклад, після отримання субсидії, вже після рішення отримання субсидії, змінюються якісь майнові умови, наприклад, дохід збільшився, або зазначені дані для отримання субсидій, вони також змінюються. Чи повинна особа повідомляти органи соціальної політики і в який спосіб? І яка відповідальність, якщо вона не повідомить? З приводу повідомлення, положенням визначено, що громадянин у разі суттєвих змін у складі сім'ї або придбання майна повинен напротязі місяця повідомити про це органи соціального захисту. У разі неповідомлення про зміни, які відбулися, то все одно, рано чи пізно, ця ситуація з'ясується. Наприклад, якщо було придбання майна понад 50 тисяч, то при призначенні субсидії органи соціального захисту, знову ж після отримання інформації, будуть бачити, що громадянин не зазначив покупку чи оплату послуг, чи придбання автомобіля, чи придбання іншого житлового приміщення. На сьогоднішній день це не дуже така скритна інформація, її можна достати, і ми її отримуємо на повних правах, бо це йдуть бюджетні кошти, і розрахунок ведеться виключно із доходів громадянин і права. З приводу збільшення заробітної плати, тут громадянин працює, йому дали премію, це його виключна ситуація. Про це повідомляти не потрібно органам соціального захисту. Це вже буде братися при розрахунку наступної житлової субсидії після закінчення періоду. І будуть враховуватись ці доходи. Тобто ці доходи вже будуть впливати на розмір житлової субсидії. Це не позбавлення права. Тобто основні моменти є, про які потрібно повідомити орган соціального захисту, їх три. Це зміна у складі сім'ї, хтось прописався, виписався. Це переїзд на іншу житлову площу чи в іншу місцевість. І це придбання майна. Придбання будь-якого товару, послуги понад 50 тисяч. Скажіть, а взагалі, якщо не зрозуміло, придбання майна більше, ніж на 50 тисяч, але якщо, наприклад, особи, яка хоче отримати субсидії, вже є якесь майно, вартісне, да? Наприклад, земельна ділянка, ще додатково до квартири, в якій проживає, або до будинку, на який хоче отримати субсидію на сплату житлово-комунальних послуг. Чи це буде впливати на рішення щодо отримання субсидії? Ні. Зазначена ситуація, на сьогоднішній день майновий стан не враховується при призначенні житлової субсидії. Це не підстава для відмови, бо деякі громадяни кажуть, у мене є квартира, я тут живу, але в мене ще є в селі земельний пай, в мене там є будинок, і мені відмовляють в цьому субсидії. Хочу зразу сказати, що це неправда. В таких випадках ніхто не відмовляє, і нікого не цікавить, чи там є земельний пай, чи будинок якийсь інший. Житлова субсидія призначається тут, по місцю, де фактично проживають по договору оренди або за місцем реєстрації. Єдине, що від паю, що теж суттєво можливо, беруться доходи. Бо зазвичай земельні ділянки у вигляді паю, вони здаються в оренду в сільраду, і там виплачується якась певна сума. Оці доходи – це є доход при розрахунку, буде включено до сукупного доходу, при розрахунку совокупного доходу при призначенні субсидій. Знову ж таки, громадянин може забути про те, що він отримує ще якийсь доход, бо зазвичай це невелика сума, це 1,5-2 тисячі гривень, в залежності від місцевості, де цей земельний пай знаходиться. Но так як ми отримуємо інформацію від Державної фіскальної служби, це все фіксується і вона автоматично сама підгрузиться, тобто це не буде порушенням з боку громадянина.
Тобто наявність паю земельного, воно не має значення, не має, має значення саме дохід від отримання, від здачі оцього паю в оренду. Скажіть, будь ласка, пане Максиме, є якісь особливості для отримання субсидій для внутрішньо переміщених осіб? Ті, як, наприклад, переселенці зони АТО, чи якісь особливості для цієї категорії громадян? Особливості ні, вони прирівняні так само, як і всі громадяни України, у них проблем з призначенням житлових субсидій взагалі немає. Вони йдуть в органи соціального захисту за фактичним місцем проживання, де вони зареєстровані, отримують допомогу як внутрішньо переміщені особи, і вони мають повне право отримувати житлову субсидію. Тобто для них немає якихось виключень чи позбавлені, не дай Боже, права на отримання житлової субсидії. Тобто вони всі, ця категорія, вона точно така сама, як і звичайні мешканці, які не переміщені з зони АТО. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а з цими змінами в законодавстві за останній рік, те, що спочатку зробили більш жорстокі зміни, потім пом'якшили, чи змінилась кількість осіб, які отримують субсидії? І в який бік воно змінилось? Менше стало чи більше? Якщо брати літній період, коли були більш такі жорстокі умови призначення житлової субсидії, то в дійсності трохи зменшилось кількість отримувачів житлової субсидії в порівнянні з попереднім періодом неопалювальним 2017 року. Ну, зменшилось, якщо брати у відсотковому співвідношенні, це ж цілих 0,8%. Казати, скільки буде у нас зараз в опалювальний період, якщо брати попередній знову опалювальний період, у нас було 280 тисяч домогосподарств по місту Києву, то в цьому році ми прогнозуємо, що ця кількість буде, і вона, можливо, збільшиться, але, знову ж таки, не на велику кількість, це майже до 300 тисяч домогосподарств, це те, що ми очікуємо, що буде користуватися в місті Києві. Пуска, а чи мають право на отримання субсидій безробітні, якщо особа не працює? Чи якщо так, то за яких умов? Умови виключно, що вони знаходяться в тяжких життєвих обставинах, тобто СЖО, як можна сказати, скорочено. Це довідки, довідки з лікарні. А взагалі для міст обласного значення, для міста Києва відокремлено, що всі громадяни повинні бути працевлаштовані або знаходитись в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу. Тобто у разі, якщо я не працюю з якихось просто причин, не хочу я працювати, то права на субсидії я не буду мати. Якщо я шукаю роботу там самостійно, в мене є якісь складні життєві обставини, дійсно, знову ж таки, у кожному правилі є виключення. І при умові цих складних обставин... Які це можуть бути складні обставини? Сама проста складна обставина, щоб так не перелічувати, це хвороба. Тобто, не дай Боже, алко- чи наркозалежна особа, якщо є підтверджуючі довідки, це вже підстава, що громадянин не буде працювати, і комісія розглядає і надає житлову субсидію як виняток. Тобто, тут проблем нема. А з приводу того, що дійсно у нас працюють громадяни, ніхто ж не повірить, що працездатна особа там 30-40 років сидить вдома, не їсть, не п'є, не дихає, не сплачує за житлово-комунальні послуги, каже, я не працюю, бо в місті Києві немає роботи. Це дійсно неправда, і всі знають, і робота є, було б бажання працювати. Інша проблема, що хотілося б вищу заробітну плату, на жаль, що маємо, то маємо. Тобто, якщо безробітна особа повинна або донати те, що вона стоїть... знаходиться в тяжких життєвих обставинах, або знаходиться в центрі зайнятості. Дякую, в нас є телефонний дзвінок. Добрий ранок. Добрий ранок. Слухаємо вас. Алло. Так, слухаємо вас. Добрий ранок. Добрий ранок. Я по такому питанню. У мене сусідка, в неї сирота, внук. Він живе у прийомних, не батьків, а в прийомних, як влетіли. В опікунів. Опікунів, так. Да. Дякую. Вилетіло з голови. Діло в тому, що йому в опікуни там, і він проживає там. Ну, їй були предложили виявити, куди вона сироту виявить, а потім буде що? У бомжі пойде. Діло в тому, що поставила вона акт у депутат. Все это вроде бы более-менее нормально. Но значит, то, что в 2015 году его
її син, він у неї не проживає, він був женатим. Жінка його випроводила, сказала, іди, говорить, як вона каже, козьов старий. От. І він остався без жилля, живе на квартирі. І в 15-му році він купив квартиру. Ну, одовжив гроші, купив собі квартиру. Ну, квартира в новозастройці, там ще він не проживає, там ще нема условий. Діло в тому, що я лично сказала, вона йому все время угрожає, дружина. В чому запитання, скажіть ваше? В чому запитання? Запитання? Я виновна в тому, що я посовітувала цю квартиру купити на свою маму, на цю женщину, соседку. І він оформив. Тепер по поводу, що в 15-му році була куплена квартира, от, в цьому році не дають субсидію. Понимаете, є пенсіонерки з 2000 пенсії, 2600. Зрозуміло. Дякую за питання. Пане Максиме, довга історія. Довга історія. Ви зрозуміли суть запитання? Суть запитання тут дуже-дуже проста. По-перше, ніхто не відмовляв з цієї причини. 2015 рік придбання майна нікого не цікавить. Воно було придбане, більше року перед місцем звернення, і це питання відпадає в апріорі взагалі, його навіть ніхто не розглядає, це не цікаво для органів соціального захисту. Те, що він там купив квартиру на когось, чи хтось купив, а він там зареєструвався, то він має право отримати житлову субсидію на загальних підставах. Може він там жити чи не може, але комунальні послуги, у разі, якщо будинок вже введений в експлуатацію, все одно нараховується. Тобто оплата будинку та прибудинкової території, чи бути у управителі будинку, і опалення, воно завжди йде нарахування, і за це треба сплачувати. На ці послуги вже можливо отримувати житлову субсидію. Ну, знову ж таки, підстава – це офіційна реєстрація, ну, або договір оренди. З приводу те, що було зазначено, що в заявниці є прописаний сирота, який зараз знаходиться у опікунів, ну, тут питань взагалі немає. Призначається житлова субсидія за рішенням комісії самій бабусі, виключається із складу сім'ї сирота, він залишається зареєстрованим, його ніхто не виписує, але на нього не ведуться розрахунки. Тобто не беруться ні соціальні нормативи, ні його отримані доходи, які він там, можливо, отримує. І в такому випадку береться виключно розмір пенсії бабусі і призначається житлова субсидія, як на неї одну, якби вона там проживає виключно одна. Тобто по фактичній кількості проживаючих осіб. Це питання взагалі не проблемне, воно було ще в попередній редакції постанови, ще в цій редакції постанови. І в таких випадках в місті Києві не було ще ні однієї відмови з приводу того, що відмовити в призначенні субсидії мало захищені особі. Скажіть, пане Максиме, ну, дуже часто лунає те, що, на жаль, наші громадяни там десь почув, там відмовили і не завжди розуміють, на яких підставах їм відмовляють. Скажіть, будь ласка, відмова в наданні субсидії, вона відбувається в письмовій формі чи як? Вона відбувається виключно в письмовій формі. Все, що проходить через комісію чи відмова просто, вона йде виключно в письмовій формі, надається відповідь. Надсилається, ну, якщо брати в місті Києві, це звичайні листи. По областям є проблема. Проблема в тому, що в органах соціального захисту не завжди є кошти відправити поштою кореспонденцію. Всі відповіді знаходяться в органах соціального захисту. І в місті Києві також. Тобто, якщо по будь-яким причинам не дійшов лист, можливо, ну, брати до уваги, що листів дуже багато, можливо, все можливо, людський фактор ніхто не виключає. Не відправили, забулись, десь переклали цю справу. Все одно лист знаходиться завжди в справі, його можна передивитися. Просто от в цьому випадку необхідно прийти до органів соціального захисту і попросити, надайте мені ґрунтовну відповідь. Піднімається справа, в справі завжди підшито. Це обов'язок ведення особових справ громадян, які отримують житлову субсидію. Там підшити завжди відповідь. Тобто не треба додумувати іноді придумувати. Якщо не прийшов лист, треба йти до органів. Просто прийти до органів соціального захисту.
Бо дійсно бувають такі випадки, ну, коли ми масово повідомляли громадян, що їм необхідно звернутися по новим правилам, подати новий комплект документів, ну, 280 тисяч – це дуже велика кількість, і для 4-5 працівників, які займалися відправкою цієї кореспонденції, ну, людський фактор не виключає. Зрозуміло, пане Максиме, дуже дякую. Дякую за цю розмову. Дякую за, як завжди, фахові відповіді. Я впевнена, що наші громадяни, тих, хто телефонували, отримали для себе ту інформацію, яку вони хотіли, відповіді на ті запитання, які вони ставили, та і інші глядачі так само отримали дуже для себе багато корисної інформації з приводу призначення субсидій. В ефірі була школа права. Максим Бученко, заступник директора департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації, допомагав нам розібратися з непростою процедурою оформлення субсидії. Все добре і гарного вам дня. Залишайтесь на телеканалі «Київ».